Команди виходять на поле, готуються до привітання. Капітанів команд на згадку. І буквально через хвилину розпочнеться матч. Біля м'яча команда Вікторія 2. Вони в білій формі. Команда Медоїд. Вони в чорній формі. Матч розпочато. Пропоную вам ознайомитися зі складами команд. Команда Медоїд. 17 номер Беляєв Євгеній. 6 номер Джасім Тимофій. 55 Кіндерес Віталій. 5 Курабельський Владислав. 90 номер Осавуленко Дмитро. Рожевський Євгеній 13 номер. 23 Шаповалов Микола. І Кракович Віктор 13 номер. Прошу, Кракович Віктор, це, скоріш за все, голкіпер без номера. 13-й номер в нас Рожевський Євгеній. Такий склад команди у Медоїд. Зараз бачимо перехоплення якраз від команди Медоїд. Кіндерес з м'ячем. Зміщується в центр, передає на Осауленко. Кіндерес намагалися пробити. Випускає м'яч з рук голкіпер Вікторії 2 і дає можливість пробити кутовий для команди Медоїд. Вікторія 2 наразі у складі Азімов Манучихар, третій номер, 78 номер Бабич Олександр, 92 номер Васюк Микола, 23 Гаркавенко Владислав, 71 Карпенко Захар, 66 Моргун Роман, 99 Прикота Владислав, Решетняк Кирило 1, Ядгарі Валіт 77 і Кірпань Микита 37 номер. Наразі удар поворотом від Осавуленко команди Медоїд. Зараз Вікторія 2. Відповідає також Кірпань ударом у ворота. Кракович голкіпер переводить м'яч на кутовий. Зараз Вікторія 2. Фол з боку команди Медоїд. Кірпань біля м'яча. Вікторія 2 з бокової. Азімов був на лівому фланзі, передав далі на партнера. Повертають на 37 номер на Кірпаня. Підключився Прикота. 99 номер. Будемо потроху ще знайомитися з гравцями на полі. Бере м'яч Решетняк зараз. Намагалися закинути на Кірпаня. Він зараз фолить проти Кіндереса. По фолам 1-1. Сподіваюся, в цьому матчі ми не будемо споглядати неспортивну поведінку, як в попередньому. Вікторія 2 розпочинає свою атаку. Продовжують контролювати м'яч команди Вікторія 2.
але залишаються практично в центрі поля, не дають їм просунутися далі. Фол з боку команди Мендоїд. Фолить Рожевський. Азімов зберігає м'яч, пробиває поворотом, але здалеку, не вдається сильного удару. Забирає голкіпер цей м'яч. Кіндерес зустрічає одразу прикоту. Ірпань намагається пробивати. Зберігає м'яч на паркеті. Не дає йому вийти за бокову лінію. Ледве не пропустило зараз м'яч Вікторія 2. Намагалися там добити і Рожевський. Але поки що рахунок 0-0. Пройшло 5 хвилин у першому таймі. Поки що рахунок незмінний. Але вже було досить немало небезпечних моментів. Ірпень зараз намагався обіграти Осавуленко. Виходить м'яч від Вікторії 2. Медоїд з м'ячем. Сімнадцятий номер Медоїду намагався пройти по п'ятому, по правому флангу. Зараз біляю з м'ячем. Буду вводити м'яч з бокової. Скидає на п'ятого номера. Фолить проти нього гравці команди Вікторії. Два. Арбітр показує по свистку, буде пробивати штрафний удар. Одразу два гравці у стінці. Осоленко розбігається, скидає на Джесіма. Той пробиває повз ворота, але було небезпечно. І зараз Вікторія 2 розпочинає свою атаку від воріт. Моргун на Кірпаня. Бабич позаду залишається. Бабич з м'ячем. Вирішує повернути назад на Кірпаня. Закидають на Бабича і непогана можливість. Не встигає дістати цей м'яч. Голкіпер заважає йому. Джесім зараз помиляється, втрачає м'яч. Кірпань намагається пройти одразу декількох гравців. Не виходить поки що. Блокують ці дії гравці команди Медоїд. Зараз виходить в контратаку. 3-2 виходили, але, на жаль, Джесім втрачає м'яч. І Вікторія 2 вже розпочинає свої дії. Моргун, Кірпань. Кірпань останній. Вибиває Осоленко в аут. Виходить на заміну на замість Кірпаня 77-й номер Ядгарі. Одразу на нього попереду намагалися передати пас. Не доходить ця передача. Зараз заміна відбувається у команди Медоїд. Виходить Кіндерес і Рожевський. Бабич з м'ячем помиляється, віддає м'яч у ноги супернику. Ну, зараз Ядгарі підкоплює м'яч і одразу пробиває здалеку влучно у ворота. Небезпечний удар. Зараз вже пройшло 9 хвилин
першому таймі. Рахунок поки що незмінний, 0-0. Втрачають м'яч Вікторія 2, з порушенням правил вводять з бокової, і м'яч переходить до Медоїду. Ружевський на Кіндереса. G7 відкривається, Ружевський забігає. Не підхоплює цей м'яч. Ядгарі. Скидає на нього на лівий фланг, намагається пробити. Не влучає у ворота. G7 підключається до атаки, 17-й номер, намагався передати на Ружевського. Одразу Ружевський, Кіндерес. Біля м'яча. Двоє гравців Вікторії, два у стінці. Ружевський накидує на Кіндереса. Не дають йому пробити. Невдало розіграли. Вибиває голкіпер в аут Вікторії 2. Беляєв йде на м'яч. Розігрує з бокової. Ружевський на Джасіма. Намагається прокинути в центр. Фолить вже Біляєв, хапає за руки свого суперника. У Медоїда вже три фоли. Вікторії 2, поки що 2. 9 хвилин до завершення першого тайму. Поки що продовжується боротьба між командами. Багато перехоплень, втрат м'ячів. Випускає Беляєв за межі поля. Від воріт будуть зараз розігрувати Вікторія 2. Васюк на правий фланг передає. Зімов. Знаходить Гаркавенко. Далі 92 номер. Що ж, Зімов. Доводиться повертатися назад. Ядгарі. Одразу один в оточенні декількох гравців. Намагається сам пройти. Забирає м'яч. Кіндерес. Намагався прострілити в центр. Там вже чекав на передачу Ружевський. Але не проходить цей момент. Зараз G7. Осоунко вискочив на заміну. Відскок від суперників. Зараз два гравці Медоїду були попереду. Не вдалося пробити. Ну, зараз Ружевський пробиває, але м'яч летить далеко повз ворота. Не вдається завдати прицільного удару. Ну що ж, поки що рахунок 0-0. Нічия. Зустрілися дві команди. Борються за перемогу. Цей матч відбувається у першій лізі змогу чемпіонату з футзалу. Наразі давайте глянемо на турнірну таблицю. Вікторія 2 займає третю позицію у турнірній таблиці. В активі в неї 15 очок. Команда Медоїд займає четверту сходинку, йде одразу за Вікторію 2. І в неї 11 очок в активі. Поки що Вікторія 2 – лідер по турнірній таблиці в цьому поєдинку. Але Медоїд, як ми бачимо, налаштований виборювати собі очки у цьому матчі.
продовжується гра. Осолунко з м'ячем. Азімов перехоплює м'яч. Кірпань на лівому фланзі просувається, б'є в Кіндереса. Кіндерес біля м'яча розігрує. Зараз у команд по три фоли. Ох, ко-ко, помиляється голкіпер прямо біля воріт. Віддає м'яч в ноги своєму супернику прямо біля пустих порожніх воріт. І Кірпань, він просто шокований, здивований, що йому просто подарували. Подарували цей м'яч. 1-0 виривається вперед. Вікторія 2. Отак от неочікано. Неочікувано, несподівано. Навіть для самого автору цього голу. І зараз Кірпань знову на ударній позиції. Відкрита ударна позиція. Ніхто не заважає. Можна спокійно пробивати, що він і робить. Впевнено забиває у ворота суперника. І рахунок стає 2-0. Як ми бачимо, зараз помилка за помилкою у команди Медоїд. Ледве не залетів третій м'яч, рятує стійка просто. І якась воля голкіпера. Ружевський з м'ячем. Але втрачає м'яч, Кірпань знову проривається. І рикошетом ще додатково залітає м'яч у ворота після удару Кірпаня. 3-0. Кірпань забиває буквально за останні 3 хвилини 3 м'ячі. Він робить хет-трік у ворота суперника. Розвалився захист зараз команди Медоїд. На жаль, зараз поглядаємо одразу декілька голів. У ворота Медоїду. Бачимо, що щось в них не виходить. Але подивимося, це тільки перший тайм. Є ще можливість змінити ситуацію. У другому таймі розстрілюють Рожевського. Ну, зараз далі теж йде рикошет. На кутовий м'яч залишається у команди Вікторія 2. Медоїд не встигає Джасім врятувати м'яч. Вікторія 2 з м'ячем. Дає пас на голкіпера. Прикота в центр передає. От зараз небезпечно, ледве не помилилися. Але все одно Медоїд зараз м'ячем. Протискується через захист. Джасім намагається пробити. Останню мить не дають йому це зробити. Скидають зараз з бокової Корабельському. Намагався пробивати, але не вдається влучити у ворота. Пас іде на правий фланг в команді Вікторія 2, але там немає партнерів. Медоїд з м'ячем. Намагається одразу знайти свого партнера попереду. Джасім не встигає на цю передачу. Ну що ж, Вікторія 2. Тепер з м'ячем. Ядгарі вийшов на заміну, підключається до атаки. Не встигає Моргун на цю передачу, випускає м'яч. Одразу закидає голкіпер Медоїду на Рожевського, підхоплює Джасім, скидає на Рожевського. Кіндерес підключається до них.
Але всі втрьох втрачають цю можливість далі замкнути цю атаку. І доводиться повертатися назад. Едгарі взагалі залишається один в центрі. Немає нікого. Зараз Кіндерес небезпечно скидає голкіперу. Майже в ноги Ядгарі. Біляєв підключає до атаки Кіндереса. Знову Біляєв на правому фланзі. Вирішують, що далі робити. Залишається м'яч у Медоїда. Ну, на таймінгу в нас залишається 5 секунд до завершення. І ми чуємо, лунає зараз сирена про завершення першого тайму. Команди йдуть на перерву. Розпочато другий тайм. Команда Вікторія 2 в білій формі, команда Медоїд в чорній формі. Зараз Вікторія 2 перехоплює м'яч. Проходить 23 номер в центр, але далі йде перехоплення. Фуліджі 7. Вікторія 2 буде вже пробивати штрафний удар. По свистку пробивають. Зараз Вікторія 2. Арбітр вказує місце, де варто розташувати стінку. У стінці зараз Корабельський, п'ятий номер команди Медоїд. Переводить голкіпер на кутовий. Прикота біля м'яча. Вікторія 2 з кутового. Розігрують в центр. Азімов бере ініціативу на себе, проходить. Намагався пробити. М'яч іде за ворота. Забирають м'яч Медоїд. Зберігають його за собою поки що. Осолунко. Чудовий пас на партнера. П'ятий номер не встигає пробити влучно по воротах. Зараз боротьба між Джасімом Медоїду, 23-м номером Гракавенко. Що ж, Медоїд поки що з м'ячем. Фолить вже проти нього гравці команди Вікторія 2. Осолунко в центрі поля. Розігрує цей ж штрафний удар. Фоли 1-1. Одразу суддя дає гравцям за неспортивну поведінку жовті картки. Штовхалися там між собою, намагалися з'ясовувати ситуацію після боротьби. Наразі штрафний удар у команди Медоїд. У ворота Вікторії 2. По сигналу буде відбуватися удар. Гравці повинні відійти у стінку. Осолунко за... Арбітр показує знову, можна пробивати. Рожевський влучає у стінку, м'яч іде за бокову лінію. Осолунко скидає назад на Джасіма, той вирішує пробивати. Непоганий удар, але влучає у гравців команди Вікторії 2.
Ну а далі на добивання м'яч йде за високо повз ворота. Команда Вікторія 2 з м'ячем. Ядгарі. Моргун біля м'яча, Вікторія 2 готується пробивати штрафний удар. Влучає у свого гравця. М'яч входить за межі поля. Голкіпер Медоїдо закидає іншому голкіперу в руки фактично від воріт до воріт. Рожевський, зараз два гравця намагалися відібрати у нього м'яч, зберігає його. Віддає на Кіндереса. Той пробиває. Відбуваються суперечки між командами. Незадоволені вони грою одна одної. Виражають свої претензії. Від воріт зараз розіграли Вікторія 2. Наразі відбувається вже сутичка між гравцями. Ну що ж, очікуємо, поки команди заспокояться, розберуться між собою і, можливо, продовжиться гра, або, можливо, на цьому і завершимо другий тайм.
Он даже мяч не вносит. Пробрасывает, он даже мяч чекает. Арбітри повертаються після додаткових дебатів, переглядів варів, спілкування з командами. Зараз вирішують команди, в тому числі Медоїд, чи продовжувати їм гру. Продовжується зараз матч між командою Вікторія 2 і командою Медоїд. Відновилася гра. Гаррі з м'ячем в центрі. Зліва Кірпань. Пробиває зараз Прикота, м'яч летить високо над воротами, далеко за межі. Команда Медоїд вибиває в аут. Кірпен з м'ячем. Кидає на Прикоту, Ядгарі намагається пробувати, забирає м'яч під себе. Не дають поки що гравці команди Медоїд пробити. Вони зараз у меншості, але все одно надійно зараз відпрацювали у захисті. Нагадую, що зараз рахунок 3-0 на користь команди Вікторія 2. Медоїд програє. У команди Медоїд 4 фоли, 2 фоли у команди Вікторія 2. Зараз Вікторія з м'ячем. Ядгарі передає знову на Кірпаня. Заходить на поле п'ятий гравець у команди Медоїду. Зараз небезпечно було біля воріт Вікторії 2. Рожевський вирішив віддати пас, кидав партнеру. Не наважився пробивати сам. Хоча була чудова позиція, він і голкіпер. Прийняв інше рішення. Наразі команда Медоїд з м'ячем намагається пройти. В центрі, але Вікторія перехоплює м'яч, не дає розвивати атаку свою, і вже Вікторія на половині поля суперника. Кірпань проходить, прострілює. Рожевський з м'ячем. Джасім.
Один залишається з голкіпером. Скидає п'ятому номеру. Корабельський Владислав забиває м'яч у ворота. Вікторії 2. Рахунок стає 3-1. Відіграє один м'яч команда Медоїд. Вікторія 2 вирішила брати просто на ізнос гравців Медоїд. Виманює їх до себе. Кірпень зараз грається у захисті. Заставляє виходити гравців Медоїду. Але помиляються зараз гравці Вікторії 2, і небезпечно одразу контратака від команди Медоїд завершується рикошетом на кутовий від гравців Вікторії 2. Продовжується гра. Вікторія 2 в атаці. Перехоплення від команди Медоїд, скидають на Рожевського. Відтискає його корпусом. Не дає йому прикота пройти. Кірпань знову розпочинає свою гру. Пасується, відтягуючи всіх гравців Медоїду на свою половину поля. Але знову ж таки це небезпечно поки що завершується. Голкіпер вирішує брати ініціативу на себе, біжить вперед. Рожевський вибиває на аут за бокову лінію. Прикота біля м'яча, скидає назад на Моргуна. Перехоплює Медоїд. На Джасіма. Прострілює в центр, але там немає нікого. Кірпень. В трьох на двох виходять. Є можливість забивати. Забиває Прикота четвертий м'яч. Рахунок стає 4-1. Продовжується боротьба між командами. Менше 7 хвилин до завершення матчу. Знову виникають суперечки між командами, але намагаються продовжувати гру. Вікторія 2. Б'є штрафний. Розігрує Скірпень. Едгарі виходить на заміну, йде пробивати. Шостий фол. Арбітер призначає удар з позначки. Незадоволений, звичайно, Рожевський.
Ядгарі пробиває, влучає у поперечину. І м'яч залишається у команди Медоїд. 5 хвилин до завершення. Рожевський скидає на Джосіма. Медоїд з бокової, Джосім біля м'яча. Скидає в центр на Рожевського, той з розвороту пробиває з льоту. Вище воріт йде м'яч. Вікторія 2 не зберігає м'яч, зараз втрачає його, команда Медоїд перехоплює. Продовжується боротьба між командами. Звичайно, має значну перевагу Вікторія 2. Три м'ячі. Азімов випускає м'яч за межі поля. Боротьба в центрі поля між командами. Зберігає поки що м'яч команда Медоїд. Рожевський на Джосіма. Джосім шукає, кому віддати м'яч. Перепасовується з п'ятим номером. Але наразі от Корабельський непогане перехоплення. Пробиває, влучає у гравця. Команди, ну і Рожевський втрачає небезпечно. Двоє гравців виходять на одного голкіпера і розігрують його у стіночку. Рахунок стає 5-1 на користь Вікторії 2. В принципі, є висока ймовірність того, що Медоїд поступається в цьому матчі. 4 м'ячі різниця, 3 хвилини до завершення. Ну, має відбутися певне чудо, певна несподіванка, і щоб повністю гра перевернулася зараз у інший бік. Команда Медоїд зібралася все ж таки, почала грати у футбол. Бо ми бачимо протягом матчу дуже багато суперечок з боку саме команди Медоїд, претензій, грубої гри. От, і зараз, ну, не знаю, подивимося, чим завершиться матч. Арбітр призначає ще один удар. Сьомий фол команди Медоїд. Кірпань готується пробивати. Кракович у воротах. Рятує ситуацію. Червону картку отримає Рожевський. Дограється в цьому плані ще раз. Восьмий фол. Знову пробиває Вікторія 2 по воротам. Мені здається, ми ще побачимо не один удар з позначки до завершення матчу. Мабуть, тренують свого голкіпера команда Медоїд до серії післяматчевих пенальті. Ну, такий на сьогодні футбол. На межі зриву.
готується пробувати інший гравець. Моргун, 66 номер. Свисток арбітра. Пробуває 66 номер. Моргун Роман забиває у лівий верхній кут. Ще один м'яч. Рахунок стає 6-1. Залишається до завершення ще хвилина ігрового часу. Медоїд знову в меншості. Сів на лаву запасних Рожевський після червоної картки. Продовжуються суперечки і претензії між командами. Арбітер намагається донести до гравців свою думку через жовті картки. Фол з боку команди Вікторія 2. П'ятдесят секунд до завершення. Корабельський намагається другий раз пробити. М'яч іде в аут. Джасім з бокової. Влучає у гравця. Від 92-го номеру йде на бокову лінію знову. Ще один удар. Джасім. 17-й номер. Прострільна передача. Дуже добре виходить, але Гаркавенко не встигає. Точніше, перепрошую, Шаповалов не встигає. Команда Медоїд замкнути цю передачу. Вацюк віддає в центр на Гаркавенко. Моргун підхоплює, але не точно передає. Втрачає м'яч. Медоїд зараз розпочинає свою вже атаку. Залишається 15 секунд. Корабельський. П'ятий номер. Залишається в центрі. Намагаються у нього забрати гравці Вікторії 2 м'яч. Ну що ж, на цьому поєдинок завершено. Лунає фінальний свисток. 6-1.